Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскресе! У нинішню неділю Церква предлагає нам увидіти істочник ісцелення. Сперва видимо в Єрусалимі купель, в яку періодично сходив ангел з неба, возмутив воду, і хто перший із хворих заходив у ту воду, ставав здоровий. Но удивительно одно – ісцілявся один. Ісцілявся один, а другі чекали, довго чекали. Один із них чекав 38 років ісцілення. Лежав паралізований, сухий, по-нашому паралізований, сухий, худий дуже. Приходить Ісус на эту купіль і увидів этого чоловіка, увидів його віру, з якою він чекав ісцілення. Подійшов до нього і сказав йому крилату фразу, яка нам так знайома. «Хочеш бути ісцілений?» Хто із хворих людей на питання лікаря «Хочеш ісцілитися?» сказав би «Не хочу». Цей хворий 38-річно сказав «Та, я хочу», по-слав'янськи «ей», по-нашому «ай, хочу». Ну, в мене проблема. Я не маю чоловіка, який би мене впустив у купіль первого, коли вода возмутиться. Я не можу. Передо мною другого опускають хворого, він ісціляється, а я знову чекаю і чекаю. Ісус благословляє йому, тепер уже без купелі водної благословляє йому ісцілення. «Вставай, ісцілений, піднімайся, постіль твою бери під руку і йди». Чудо із чудес. Господь подарував чоловікові хворому зцілення. Ну от книжники і фарисеї увиділи, що якийсь чоловік несе в руках постіль, а по предписанню закона у суботу ніч не може робити. Подійшли, окружили, як некі іспитателі сказали, ти що носиш постіль? Не можеш носити, не субота. Той їм відповів дуже мудро і прекрасно. Той, хто мене зцілив, тот мене навчив. Нині субота, но бери постіль, іди. Пізніше Ісус скаже і книжникам, і фарисеям, і нині суботникам, не чоловік раді суботи, субота ради чоловіка. Що ж ви так? Старозавітні люди держитеся суботи, коли День Господній, Воскресіння, відкрив перед нами день. Цей день новий його сотворив Господь, пасхальний, новий, благодатний. Но сьогодні чоловік чітко відсік книжників і фарисеїв, представників научного атеїзму або сектантського движення. Я ходжу до православної канонічної церкви. Мене Господь ісцілив. Що ви мені говорите і пристаєте до мене із вашими розсужденнями? Ті виясняють ім'я, но ім'я не спомнив, не знав, бо Ісус не казав паралізованому своє ім'я, но паралізований видів божественну лічність. І коли увидів Ісус, що відстали від нього книжники і фарисеї, підійшов до нього і сказав, старайся більше не грішити, щоб ти гірше щось не було, а ісцілив тебе Христос Ісус. Той чоловік підійшов до книжників і фарисеїв і сказав їм, мене зцілив Христос Ісус, Його ім'я Ісус, ім'я спасительне, ім'я, котре зціляє. Не треба мені ваш научний атеїзм
і ваші сектантські доводи. Я у церкві Христовій. Цікаво, Ісус знаходить цього чоловіка зціленого у церкві. Так написано у Євангелії. Хто приходить до церкви? Зцілений. Хто не йде до церкви? Хворий духовно. Чоловік, котрий не зцілений і духовно, і тілесно, і морально, і сердечно, тот чоловік, хоча б зараз читав 100 раз сектантом великим святим, або сидящим вдома професором, він є хворий, неізцілений Христом. Прийти до церкви значить увидіти, учути, узнати і розуміти такі речі, які не подвласні розумінню людей невіруючих або нецерковних. Скільки людей донині і в Ужгороді, може їх немного, но все одно научні атеїсти держаться свого, критикують церковних людей, до церкви не ходять і не збираються ходити. Но появилася якась там релігійна деномінація, котру чиновники склеїли, зліпили. Що ви думаєте, професора дома сидящі, до церкви не ходящі, пішли в ПЦУ, поддержали, вони не пішли туди молитися, но на словах поддержали, айно нам треба. Їм ніч не треба, вони паралізовані. У них і паралізований і ум, і серце, і душа. Вони вдома сидять, їх місто десь збоку. Но їм хочеться в оправданні всім нам сказати, вони не туди ходять. Я хоч нікуди не ходжу, але я підтримую ПЦУ. І в результаті чоловік іще раз підтвердив, що він не ісцелений. Господь дарує нам ісцелення духа, щоб розуміти, що від Бога є дар ісцелення здоров'я, від Бога відкривається ум розуміти Писання, не семінарія, не інститути біблейські відкривають знання Слова Божого, а Дух Святий, по вірі во Христа Ісуса, відкриває глибини знань священного Писання. І так книжники і фарисеї не поцікавилися, не порадувалися ісцеленню цього хворого, а виясняли, суботу їм треба. Ісус взирає на таких людей, зачастую лукавих, завжди їм говорив, ну що ви в суботу не одв'язуєте вола і осла, не даєте йому пити, а цю жону, котру скорчив сатана, скорчив її так, не треба їй було зцілити в суботу, чекати слідуючого дня. Лукаві ліцеміри, безбожники ви, научні атеїсти і прочі релігіознавці. Так, і така оцінка для людей нецерковних. Хоча вони високого мнення про себе, кілька раз зустрічаються з людьми нецерковними, якої в них високого мнення про себе. В релігії вони нуль мають знання. А як вони розсуждають про все, а все вони знають, а потім виясняється, вони нічого не знають, просто вони нахваталися знань із телевізора, негативного знання, зачастую неправильного і, що саме страшне, неправославного. В сьогоднішній день, коли Господь дарує нам духовне і тілесне зрення, ми про нього молимося постійно, помнім слова Христа, котрий сказав, тому паралізованому не гріши більше, аби ти більше щось гірше не було. І ми сьогодні стараємося не грішити. А ще случиться, що хтось упаде з нас у гріх, Господь нам дарує чудесну больницю і ще одну купель. Можна грішникові піти посповідатися, викупатися в купелі покаяння і прийти на причастя, як уже законна дитина Божа. Святі отці чітко і красиво назвали покаяння вторим крещенням.
Чоловік-грішник, коли наробив гріхів, його не мусять публічно казати: «Отсікаєшся від церкви, ти анафема». Сам гріх ето вже робить. Грішник нерозкаяний отсікається від церкви так, як виноградна лоза від великого кореня. А потому многі люди до церкви не ходять і не підозрюють, що давно вони відсічені від Бога. І так важно, щоб ми сьогодні за них помолилися: «Господи, кілько дома лежить паралізованих професорів і академіків, скільки дома сидять людей нецерковних, Господи, пошли їм милость. Ти, той чоловік, Богочоловік, котрий помилував того паралізованого, котрий і нас помилував, бо в таїнстві крещення Ти виняв нас із крещення вже новими, оновленими, очищеними, омитими, приготовленими для Царства Божого, і їх помилуй». Ми не хочемо лише, щоб нас спасати. Ми хочемо, як і Бог хоче, щоб всі люди покаялися, спаслися і в познання істини прийшли. Сьогодні в апостолі, як чітко звучить, що у руках апостолів совершалися чудеса. Апостол прийшов і зцілив 8-річного болящого Енея. Потім воскрешили дівицю Тавіфу, яка померла, і всі плакали. Господь молитвами апостола вернув її до життя. Але всюди звучить одно і те же ім'я: «Іменем Ісуса Христа я зціляю тебе». Іменем Ісуса Тавіфа, піднімайся. Іменем Ісуса Енеє, будь зціленим. І ми навчимося завжди казати іменем Господа Ісуса Христа. Ми творимо добрі діла. Не случайно, іноді, коли люди мають проблему, то просяться на допомогу і кажуть слово: «Ради Христа, поможіть мені». Упоминають ім'я Христово. Не кажуть раді закона о помочі, раді Христа. Господи, поможи нам раді Христа спасати свої душі, оперативно, бистро йти, митися в купелі покаяння після кожного гріха, щоб знову ставати чистим і митим, способним до причастя. Поможи нам, Господи, щоб ніякі приманки, книжники і фарисеї з їхніми научними атеїзмами і релігіознавцями ніколи не збили нас з толку. Щоб у всьому мірі, получивши зцілення від Бога, ми, уже зцілені і стоящі на ногах, способні були і других піднімати силою Божою для духовного життя. Бо так поступаючи, будучи осторожними серед тисячі сект християнських, які є нас другу не дружать, деколи протирічать собі, деколи воюють, деколи критикують. Серед тих тисяч сект ми повинні пройти, щоб нас толку не збили, а в Україні держатися ще й канонічної церкви, бо противники ще й склепали вже не 2 розкольницькі, а вже 3 офіційно зафіксована 3 розкольницька групіровка, щоб нас не збили з толку. Ко де хоче, там наймолиться. Ми йдемо до Бога-чоловіка Ісуса в Його церкві єдиний благодатний канонічний православній, і в ній просимо: Господи, поможи нам. Не по гордості, по смиренню приходимо к Тобі, не для того, щоб хвалитися десь, а раді спасення душі своєї і душі близьких своїх, і родичів, і братів, і сестер. Ми просимося на Тебе, поможи нам, щоб у всьому світі ми були зцілені, а і зцілені возростали духовно, а в вічності разом зо святима, тима зціленими і возросшими духовно, зможемо наслідувати Царство Божие. Амінь. Христос воскрес!